Так, у нас тут комик. Что у нас комик? Ну, меньше, чем 600 коштує. Что за двигун? 1,6. Механічна коробка. Зеркала менші. Добре. Ні, я дивлюсь просто. Так. Зараз посидимо, що тут за нове кермо у них. Щось я не зрозумів. Не кольоровий максидот. Ну і всі, хто фапає від цього керма, ну, чесно кажучи, таке собі. Мені якось без третьої спиці не дуже подобається. Це виступає так в двері прямо. Аж страшно їх закривати. Як воно? А, воно сюди. О, отак. Повернули важіль ручника, ну, механічна коробка, екранчик, звичайно, такий цікавий, але не вмикається. Ну, такий невеличкий. Все схоже. Ручку, правда, зробили таку здоровенну. А крісло. Не розумію. Наче теж здвинуті трошки. Трошки вниз здвинуті. Тобто правіше. Підлокітник маленький. Не прикурювач. Ну, взагалі все в заглушках. Обділили повністю. USB Type-C. Ну, тут більш-менш так ця кнопочка дякую. Цьому. А от кермо? Ну, кермо таке більш-менш. В плані отут утримання, але третьої спиці особисто мені не вистачає. Навіщо тоді було цей виступ робити тут, якщо його нема? Ну і кніпочки, чесно кажучи. О, підігрів керма є. А в мене в корока немає підігріву керма. Окрема клавіша. Оце одночасно дивіться. І натискач. І... Ну, великий зробили регулятор. Чесно кажучи, це що він виступає сюди. Не знаю. Чи зручно це? Мені маленький подобається більш, коли він сюди не виходить. Ну, кермо з одного боку красиве, а з іншого, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Подобається не дуже. Так, тут панель, бардачок знизу один, з підсвіткою. Ну, такий по розмірам, наче непоганий. Що там ззаду? Ні, корок таки краще. Так, кермо товще, тому що є підігрів, я так розумію. Симпатично, але не те, що хотілося б. Ну, якось так. Якась тряпочка, звичайно. Всередині видно навіть фільтри. Все це якось не дуже радує. Так, тут є спікери невеличкі. Вверх. Ну тут
стандартна штука, ніякої підсвітки немає, звичайно. Підсвіточка тут що? Ну, карманчик є для окулярів. Але не воно, не воно таке. Оце все Крима, туди пилюка буде збиратись, ну не знаю. А тут що, динамік ще один стоїть? Ну, зате тут датчики ось, мабуть, напхано. Така здорова ця система. Килимки резини гумові. Камік. Бачите, там є килимки. Це що таке? Не розуміло. Сліди видно на... Для парасольки, мабуть. Штука ця, але пороги не закриті. І це дуже гарно. Ну, що сказати, він зовні симпатичний. Бампер у колір самого авто, але щось воно не те. Цей камік. Тільки колір гарний. Тому що такий, як у мене. Так там. Датчик нам купився. Але механіка і малесеньке дзеркало. Дивіться, дзеркало, ось Кодіак стоїть, яке дзеркало здоровене. До речі, дзеркало в Кодіака. І дзеркало у Корока. Як на мене, вони однакові. Чи таке менше? Якщо так зблизька подивитись. Просто різного кольору авто. Мабуть, не дуже зрозуміло. Ну, можливо, вище трохи. Ні? Не зрозуміло. Давайте я сяду в Кодіак, як він порівняно з коробкою. Хтось підсунув дуже сидіння близько. Ну тут хоч максидот кольоровий. Так. Тут не так, як у Корока. Корока там кнопочка зверху виходить, більше, як на мене, зручніше. О, повний фарш. DSG 4x4. Але тут майже нічого нема. Тільки система парктроніка одна. А тут заглушечки. О. Тут маленький важіль, і це зручно. Тобто кермо таке стандартне, як... Ну і тут простеньке, не зрозуміло. Без всіх цих датчиків і повний фарш по ходовій. Це якась дивна версія 4x4, мабуть, якась амбішн. О, вмикається. А в Каміка не вмикалось. Ага. Ясненько. Ну, тут такі сідушки
Оце покриття гарне. Підгалінник. Не знаю. Як на мене, в мене зручніше тут маленьке. А у Карока такий, що в сідушку заходить, але тут. А по ширині оця бокова підтримка сидінь майже така, як і у Карока. Дуже він ширше, чесно кажучи. Все те ж саме, наче. Так, тут у нас звичайний круїз. Ой, а що ж воно так клацає незручно? У мене якось м'якіше. Дивно. У мене наче м'якіше було. Але є, дивіться. Атмосферна підсвітка, здається, була. Чи мені здалося? Та, наче є. Так, ось тут є атмосферна підсвітка, а тут дивно, тут повинна бути. Не вмикається. Ага, ключа немає. Не хочу вмикатись. Що атмосферно? Так, воно вмикається, коли відкриваються двері. Тут таке наче прошито на дверній карті, але тут пластик. Тут трошки м'якенький. Ручки не скриплять, до речі. Хто там казав? Ну це чеська зборка. Так що, в принципі, зрозуміло, що скрипіти не повинно. Лампочка не світиться, наче. І всередину проклеєно карпетом, чи як він називається. У Карока нема такого. Не проклеєно. Але тут немає гумового жгута, щоб тримати пляшки. І тут м'якенька повністю вся ручка. У мене верх м'який, а тут тверденький збоку. Пластик просто поступово переходить. Така дивна штука, цікава. В принципі, непогано. Добре, давайте ще подивимося Карок Стайл. 1.4 двигун. З коробкою автоматом і сіном. 842 зараз коштує. Це що за версія? А там он версії розписані. Цінники. Так. І що тут в нього є? Інші колісні диски. Давайте подивимося, що всередині. Атмосферної підсвітки так і немає. Хтось так сідушку задвинув, що ж неможливо. Так. Кермо вже нове стоїть, я так розумію, 2001 року. Теж так, як у мене тільки один датчик там стоїть, освітлення, здається, а датчик дощу тут в дзеркалі. Наче так. Що у нас по княпочкам? Те саме, що у мене. Є авто старт-стоп система, але немає автохолду, що саме смішно. Парковка, відключення ЄСП, чи як воно називається. Ну, кермо вже таке. Трошки дурноватеньке, якщо чесно. Навіть до цього цього регулятора тягнутись треба довші пальці. Плюс-мінус. О, тут ось незручно натискати. Впирається в. Ось тут ось. Бачите, коли протискається важіль, сюди пальцем впираюся весь час. Тут виходить однопозиційний важіль, тільки, ну, оцей сам ще натискається, крутиться, натискається, але це не варіант. Не знаю, не подобається. От чому не
не задіяти. Ну, незрозуміло, це кнопка раз, а тут показано, що вверх-вниз, але це мається на увазі сам важіль, мабуть. Тому що ось тут на натискання нема, є ось тут натискання. Тобто цей важіль, він тільки одна позиція. Тут навпаки тільки край, а цей край не натискається. А тут навпаки, ну таке не зовсім зрозуміло. Ця штука тут щось є чи нема, не ясно. Ну тут хоч підсвітку лишили. І то добре. Що тут ще? Та нічого такого, просто без напису ДСГ. Це, ну, не те. Це не те. Кермо не таке. Все не таке, що тут у нас було. Ну, мені здається, що в мене активується круїз, значить акуратніше. А тут якось так, може ще не розклацали просто. Так, я не так часто користуюсь ним, щоб розклацати. В мене якось плавно вмикається. А тут не дуже. Ну і мій колір сидінь, щоб так не забувати, що в мене вони були з таким малюнком, і тут сіреньке було.